міста Кіровограда в дитячому садочку номер 3. Сьогодні всі присутні з нетерпінням чекають довгожданного свята – свята випускного. Вітаємо світ у весняній красі, і як нам тепер не радіти? Дивіться, батьки, пишайтесь усі, це наші вихованці, це наші з вами діти. Yeah.
Ви дарує
складається цей молодий чи а по власті скільки треба, я не уявляю. Досить вам же гратись.
Олександрівна гукає на зарядку в час збиратись. Фізкультну линку не пропускаємо, 8:20 рівно починаємо. Фізкультура – це приємна процедура. Від сутиспавки та шерів фізкультурника вітаємо. І зарядку починаємо. Ніколи не хворіти. Я не буду там долго.